У Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка – прем'єра на екрані вітчизняний художній фільм, що розповідає про українсько-російську війну. Серед тих, хто відвідав кіносеанс – офіцер Олексій Наконечний. Армієць служить в одній із частин обласного центру. Каже, понад 80% її особового складу побували у зоні АТО. Був там і Олексій. І люди звикли, що все тут спокійно, тут не стріляють, тут нічого не зривається, тут немає такого ризику. І люди живуть своїм звичайним життям. Вони забувають про те, що хлопці багато, і хлопців, і дівчат на сході захищають наш спокійний сон, наше спокійне життя тут. Стрічка тримає біля серця про родину колишнього армійця Сергія Вітрука. Спочатку воєнних дій на сході держави чоловік вирішує добровільно повернутися в армію. Режисер фільму Валерій Шалига розповідає, консультантами були бійці АТО Андрій Гишпаль і Роман Смішний. Тож багато сцен із власного досвіду хлопців. Крім того, Андрій зіграв і одну з ролей – вояка із позивним «Полтава». В принципі, він нічого не грав, він заново, і, як він сказав, ще дуже складно, тому що на передовій він один раз це пережив, а тут доводилося кілька дублів переживати. Там були сцени деякі, де загинули його друзі. І от це переживати знову, оскільки він це бачив своїми очима, це, звичайно, дуже складно для нього. Стрічку знімали місяць. Ще більше року пішло на її монтаж, каже режисер. Всеукраїнська прем'єра відбулася у столиці торік у жовтні. З тих пір кінофільм побачили жителі Вінниці, Чернігова, Житомира, Львова і Тернополя. «Тримай біля серця» – це фільм-пам'ять і фільм-пожертва, стверджує Валерій Шалига. Як це поєднати смерть, радість, мир, війну, так? От в нашому фільмі ми намагалися це зробити, ці паралелі, і в чомусь не дорікаючи, не це, але акцентуючи, щоб кожен для себе міг зрозуміти, де ти зараз, або хоча б ти в думках можеш бути разом з тими людьми, які зараз на передовій. У фільмі маленька донечка героя дарує татові квітку, прохаючи тримати її біля серця. Цю фразу винесли у назву, але назва має значно ширше поняття, каже Валерій Шалига. Тримати біля серця можна все те, що тобі саме дороге. Це і дім, і родина, і батьківщина. Тобто тримати треба ближче до серця те, що ти захищаєш. Хмельничани та гості міста можуть переглянути стрічку до середи, 25 квітня. Сеанси щоденно о 17:30. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.